Вітаю, глядачі нашої вечірньої казки! Привіт! Сьогодні в мене в гостях Саша. Привіт, малюкам! І тобі, Вероніко! Сьогодні я розповім вам одну з найвідоміших казок «Гензель та Гретель». Казка «Гензель і Гретель». Жив біля дрімучого лісу один убогий дроворуб із жінкою. І було в нього двійко діток – хлопчик Гензель і дівчинка Гретель. Жили вони весь час надголодь. А коли стала в тій країні велика дорожнеча, дроворуб не міг уже заробити навіть на шматок хліба. Якось уночі він довго крутився в ліжку і зітхав, бо журливі думки обсіли йому голову. Нарешті він глибоко зітхнув і сказав до жінки: «Що ж тепер із нами буде? Як діток прогодувати, коли нам самим їсти нічого?» «Знаєш що, чоловіче?» – відповіла жінка. «Заведімо завтра вранці дітей у найгустіші хащі. Там розкладемо їм вогнище, дамо по скипці хліба, самі підемо на роботу. Додому вони не втраплять, і так ми їх позбудемося». «Ні, жінко», – мовив чоловік, «щоб я своїх діток самих у лісі покинув, та ж прийдуть дикі звірі і їх роздеруть». «Ну і дурний», – гукнула жінка, «тоді ми всі четверо помремо з голоду, і тобі тільки робити буде, що стругати дошки на труни». Гризла-гризла його, доки він не згодився. «А все ж таки жаль мені моїх бідних діток», – сказав батько. А обоє діток з голоду також не могли заснути і чули все, що казала їхня мачуха батькові. Гретель заплакала гіркими слізьми і шепнула братові: «Тепер ми пропали». «Цить, сестро, не журися», – сказав Гензель. «Якось дамо собі раду». Коли старі заснули, він устав, одягся, відчинив тихенько двері і вислизнув на двір. А на дворі було місячно, хоч голки збирай. Скрізь навколо хати у місячному сяйві блищали білі кремінці, наче срібні таляри. Гензель назбирав їх повні кишені, потім вернувся до хати і каже до сестри: «Тепер не журися, сестричко, спокійно спи». А тоді й сам ліг. Вранці, щойно стало розвиднятися, жінка почала будити дітей: «А вставайте вже, ледацюги, бо підемо в ліс по дрова». Потім дала їм по скипці хліба і сказала: «Оце вам на обід, а як з'їсте до обіду, то більше нічого не дістанете». Гретель сховала хліб під фартушок, бо кишені в Гензеля були повні каміння. А потім усі разом пішли до лісу. Пройшли вони трохи, Гензель став і озирнувся на хату. Робив так раз у раз, аж батько нарешті спитав: «Сину, що це ти ловиш гав та все озираєшся і відстаєш? Йди швидше». «Ох, тату», – сказав Гензель, «я дивлюся на нашу білу кицю. Вона он сидить на даху і ніби хоче сказати прощавай». А мачуха мовила: «Дурню, то не кицька, а димар біліє, бо сонце зійшло і його освітило». А Гензель і не думав дивитися на кицьку. Він дістав із кишені білі кременці і непомітно кидав їх один по одному на дорогу. Як зайшли воно глибоко в ліс, батько й каже: «Тепер, діти, назбирайте дров, а я розкладу вогонь, щоб не було вам холодно». Гензель і Гретель назбирали чималу купу хмизу. Батько підпалив його, і коли полум'я зайнялося високо, мачуха сказала: «Тепер сідайте біля вогню, спочивайте, а ми підемо в ліс рубати дрова. Як упораємося з роботою, то прийдемо і вас заберемо». Гензель і Гретель посідали біля вогню, а як надійшла обідня година, з'їли по скипці хліба. Вони чули, як десь поблизу щось стукає, і думали собі, що то недалеко їхній батько рубає дрова. Але насправді то не сокира стукала, а колодка, яку батько прив'язав до сухого дерева. Вітер гойдав колодку і гупав нею об стовбур. Так Гензель і Гретель сиділи біля вогню довгенько і почали куняти від утоми, а потім міцно заснули. А коли прокинулись,
то була давно вже темна ніч. Гретель заплакала. Як же ми тепер вийдемо з лісу? А Гензель її втішає. Почекай трохи, поки місяць зійде. Тоді ми знайдемо дорогу. Коли зійшов місяць, Гензель взяв сестричку за руку. Шли вони цілу ніч і прийшли додому аж у досвіта. Постукали в двері, і коли мачуха відчинила, побачила, що Гензель і Гретель, то напалися на них. «А погані дітиська, чого це ви так довго спали в лісі? Ми вже думали, що ви зовсім не хочете додому вертатися». Але батько дуже зрадів, бо важкий гніт лежав у нього на серці, що він отак покинув самих дітей у лісі. Та незабаром їх знов обсіли злидні й біда. І якось вночі діти почули, що мачуха торкотить батькові. І знову все з'їдено, тільки й лишилось, що пів окрайця хліба, а тоді вже нам кінець. Хоч би там що, а мусимо здихатися дітей. Одведемо їх якнайдалі в ліс, щоб вже звідтіль назад не припленталися, бо іншого рятунку для нас нема. Тяжко це було слухати чоловікові, і він подумав, краще б останній шматок хліба поділити з дітьми, аніж таке вчинити. Але жінка слухати нічого не хотіла, а все лаяла його та шпетила. А вже як ступив на слизьке, мусиш упасти. Піддавшись раз, мусив батько піддатися і вдруге. А діти ще не спали й чули всю ту розмову. Коли старі поснули, Гензель устав і хотів вийти на двір, щоб назбирати кремінців, як зробив першого разу. Але мачуха замкнула двері, отож Гензель не зміг вийти. Він став утішати сестричку. «Не плач, Гретель, спи спокійно, якось воно буде». Рано вранці мачуха побудила дітей і дала їм по скипці хліба, ще менше, ніж першого разу. Дорогою до лісу Гензель кришив хліб у кишені, часто зупинявся і кидав крихти на землю. «Гензелю, чого ти раз по раз стаєш і, знай, зиркаєш на всі боки?» – питає батько. «Йди як слід. Я дивлюся на свого голубка. Он він сидить на даху і ніби хоче сказати мені прощавай». Відповів Гензель. «Дурню ти!» – озвалася мачуха. «То зовсім не голуб, то димар біліє, бо вже сонце зійшло, і його освітило». А Гензель тим часом все кидав та й кидав крихти хліба собі під ноги на дорогу. Мачуха завела дітей ще далі в ліс. Вони там зроду не були. Потім розпалили велике багаття, і вона сказала їм. «Сидіть, туточки, нікуди не ходіть. А як надокучить сидіти, то можете трохи поспати. Ми з батьком підемо далі в ліс рубати дрова. А ввечері, коли закінчимо роботу, прийдемо та й заберемо вас». Наше найголовніше завдання виконано. Тепер і ми можемо лягати спати. На добраніч, малюки! Казкових снів!